На території заводу «Промприлад» в Івано-Франківську відбувся сучасний літературний перформанс під назвою «Безкінечна подорож» або «Енеїда». Відомий письменник Юрій Андрухович читав власні вірші та фрагменти есею, що перегукуються з поемою Івана Котляревського «Енеїда», а також і уривки з цього відомого твору української класики. Любов к отчизні та героїть. Поет сполучає земляків. Але слідства не заговить рядок, що з неба їм злетів. Бо де вона? Твоя вітчизна. Пече питання, як трутизна. Чи ця садиба многоцінна? Чи ця Полтава провінційна? Ці вітряки і винокурні, ці килими леват медвяних, чи ці пухкі й вельможні дурні у мерседесах і редванах, чи ця імперія російська, що під шпіцрути не лягла, а тюрм, а кріпостей, а війська, їм таки справді несть числа. Чи ту якусь підземну трою побачив, смерть її загинув? Зробили з неї скирту гною. Він ще й жартує, чортів син. То чорт глусує і помикає, чи божий смуток напосів. Тут Котляревський замовкає і пише оди до князів. Це мої улюблені вірші, які на пам'яті. Я читав, власне кажучи, мої власні вірші ще з тих часів, коли ми в нашій групі «Бубабу» виконували їх досить часто, практично на всіх вечорах, тому я їх так більш-менш пам'ятаю. Ну і тепер постійно повторюю так. Поки герої героять на полях війни, поет, на невловну мить ставши серйозним і сумним, раптово опускає руки. Тепер без сорома признаюсь, що трудно битву описати. І як ні морщусь, ні стараюсь, щоб гладко вірші шкандувати. Та бачу по моєму виду, що скомпоную, панихину. Дійство супроводжували барокова музика, візуалізація, анімація, режисер постановки Ольга Михайлюк. Творча група побувала з цим проєктом вже в багатьох містах України, але він постійно видозмінюється, каже Юрій Андрухович. Діти були там в лагоменці, піддурювали, що дівок, що вікна дрались по драбинці, під темний тихий вечорок, що будуть сватить їх, брехали. Підманювали, лишали, поки добрались до кінця. Поки дівки від перечосу до самого товстіли носу, що сором посі до вінця. Були там купчики проворені, що їздили по ярмаркам. І на аршинець напідборений поганий продавали крам. Тут всякі були
Усім я більш-менш пам'ятаю, що повинно бути далі. Але я тут ще така справа, що це не визубрено, так би мовити. Це постійно, коли виконується, це так, наче фільм, який я сам собі прокручую. Так? Тобто я мушу від рядка до рядка, я йду як від епізоду до епізоду. І ну, теоретично. Випасти щось звідти не може, тому що це для мене така от така цілісна картина. Складно було, тому що вперше в цьому залі він такий непростий. Я, наприклад, дуже багато мав проблем зі звуком, щоб добре чути і себе, і партнерів. От, ну, але що втішило? Втішило, ну, як багато було людей, і як уважно приймали, як трохи передчасно почали аплодувати. Тобто в нас ще цілий номер залишався, всі вже вирішили, що це фінал. От, ну, це означає, крім всього іншого, що дуже так сприймали зі щирою душею. Повну телеверсію цього сучасного літературного дійства дивіться на телебаченні «Галичина» вже ближчим часом.